Привіт! Сьогодні у нас цікаве відео зі створенням нового робочого місця у нас в студії. Нам дуже багато разів казали, що працювати за підвіконням – це не дуже комфортно. І от ми до вас дослухались. Тепер дивіться, що у нас є. Але давайте про все по черзі. До нас приїхав новенький стіл з електрорегулюванням висоти. Це продукт української компанії SteelSteel, які є партнерами цього відео. Ну що ж, тепер про наш Dream Desk Setup. Основою будь-якого дрімдеску, звісно, є стіл. І в нашому випадку за ним можна працювати як сидячи, так і стоячи. Сьогодні можете подивитися у вікна бізнес-центрів. І саме там стоять дуже схожі столи. Бо вони стають дедалі популярнішими. І не просто тому, що це якийсь тренд чи нове віяння. Ні, це насправді дуже зручно і комфортно. І навіть здорово. Бо працювати, змінюючи позицію, набагато корисніше, ніж просто постійно сидіти. Навіть з мого досвіду, це дійсно впливає не тільки на втому, на вашу спину, але і на реальну вашу продуктивність. Бо працюючи стоячи, можна завжди трохи змінювати позицію, навантажувати різні групи м'язів, трохи рухатись, і це в цілому допомагає не тільки зберегти сили, а й свіжіше думати. Звісно ж, працювати тільки стоячи – це теж не дуже правильно. Можна втомитися з інших причин. Як би вам це пояснити краще? О, на прикладі велосипедного керма. Я люблю кататись на дроббарі, бо якщо я вже їду, то далеко. Інколи на тисячі кілометрів. І кермо дроббар дозволяє змінювати позиції рук. Хоч горизонтально, хоч вертикально. Знизу чи зверху. А флетбар, як на МТБ, дозволяє тримати кермо тільки в одному положенні. Тому руки там швидко втомлюються. Так само і тут. Можна змінювати положення. Наприклад, сісти, якщо застоялись, чи встати, якщо засиділись. А ще просто задумайтесь і порахуйте, скільки годин за день ви проводите сидячи. Особливо, якщо у вас робота за комп'ютером. Додайте сюди машини, кінотеатри, можливо, десь обід там в ресторані, і вийде так, що ви більшу частину свого життя сидите. Тому інколи змінити позицію для того, щоб попрацювати стоячи, це дійсно корисно. На цю тему є величезна кількість досліджень, можете почитати і подивитися. Це не те, що я беру просто зі своєї голови. Я ділюсь своїми враженнями, тому що і у мене такий стіл. У мене, до речі, доволі давня дружба з SteelSteel. Колись давно я показував вам свій стіл від компанії SteelSteel. Це український проект, з яким ми співпрацюємо з його заснування 2016 року. Тоді я працював за механічною накладкою на стіл, яка дозволяла змінювати положення при роботі. І мені тоді це капець як сподобалось. Після цього у мене з'явився крутий стіл з електрорегулюванням висоти. Я пропрацював за ним декілька років, а потім за ним працював Рома у себе в студії. То було дуже зручно керувати висотою за допомогою збережних параметрів в комірці пам'яті чи просто стрілочками. І от зараз ми зі стіл продовжимо дружити, тому в цьому відео я розповідаю вам про їх нову продукцію. І саме зараз про новий стіл із серії Pro. Тут конструкція підйомника стала ще більш надійною. В кожній стійці окремий мотор. Стіл може підніматись в діапазоні від 62 до 127-129 см, в залежності від товщини стільниці. Тобто працювати стоячи комфортно буде навіть людям з високим зростом, більше 190 см. А максимальне навантаження на механізм до 125 кілограмів. Тобто можна поставити і пару системних блоків, і пару моніторів, і вашу кохану ще покласти на стіл, і не буде жодних проблем з цим. Регулювання відбувається за допомогою пульта з чотирма клавішами для пам'яті і стрілочками для регулювання вручну. Стіл піднімається дуже тихо і без пінків, навіть кава не розільється. До того ж є захист від перешкод, щоб стіл в разі чого зупинився. До речі, цікаво, що маючи свою власну стільницю, яка у вас там підходить вже по дизайну чи просто вам
подобається, ви можете використовувати і її, просто замовивши у SteelSteel тільки сам механізм. Чи можете замовити собі унікальну для своїх потреб прямо у них? Можна замовити як механізм різних кольорів, так і стільниці різних матеріалів, розмірів і кольорів. Але якщо вам потрібно щось дуже особисте, це не проблема. Головне пам'ятати про мінімальну відстань між опорами, щоб ваша стільниця підходила за параметрами – від 108 до 180 см. Але не тільки за допомогою кольору стільниці і стійок можна персоналізувати свій стіл. SteelSteel пропонує дуже красиву лінійку аксесуарів My Orchestry. Це підставки для аксесуарів, смартфонів, канцелярії і так далі. Також в стільниці може бути виріз для проведення всіх дротів, щоб вони просто не ковзали хаотично позаду. І стіл можна буде поставити впритул до стіни. Також можна замовити виріз, щоб ви глибше сідали за стільницю і руки не звисали. Взагалі SteelSteel дуже багато всього рекомендую для ергономічного і навіть корисного робочого місця. Є також килимки для ніг, коли ви працюєте стоячи, один з них навіть з м'ячиком. Ну, це щоб шароболяти стоячи. А мій улюблений – це, звісно ж, балансборд. Ергономічна дошка для балансування допомагає зберегти активність ніг навіть під час сидіння. Цей аксесуар ви можете нахиляти, балансуючи чи зависаючи під кутом нахилу до 11 градусів. Так ви послаблюєте напругу і зменшуєте відчуття втоми в ногах. Балансборд може мати більш текстуровану поверхню, що забезпечує інтенсивний масаж. Це підвищує тонус і еластичність м'язів стопи. Використовуючи такий балансборд, ви активізуєте кровообіг і процесу обмінів в нижніх кінцівках. Він перешкоджає венозному застою і розвитку варикозів. Кожен балансборд виготовлений з натуральної твердої деревини, оснащений протиковзним шаром з чистого поліуретану, що допомагає утримувати ноги на місці. А гумова основа дошки запобігає утворенню подряпин на підлозі. Ну і звісно, є ціла лінійка крісел. Наприклад, у нас от таке, доволі незвичайне. Це модель для активного сидіння Flock Capisca, яке чудово підходить для столів з регулюванням висоти. Сидіння базується на принципах активного сидіння. Тут ви можете сісти в різних варіантах позицій, навіть сидіти напівстоячи. Головне, що кожна така позиція спонукає змінювати положення. Крісло має зручне регулювання висоти, глибини та нахилу сидіння, а також висоти спинки, що дозволяє адаптувати крісло під будь-який зріст та потреби користувача. У крісла відсутній підголівник та класичні підлокітники, а от на хрестовині крісла розташовані зручні підставки для ніг. Прогумовані колеса рухаються з невеликими зусиллями, що запобігає небажаному ковзанню. Звісно, якщо ви не хочете так сильно експериментувати і для вас вже буде достатнім підняти свій стіл і попрацювати стоячи, не проблема. І, до речі, у SteelSteel на сайті ви можете обрати більш класичні, але при цьому зручні ергономічні крісла. Я вам скажу чесно від себе. Стіл, який має електрорегулювання, це прямо must-have. Особливо, якщо ви з нуля облаштовуєте собі робочий простір, да навіть простір для ігор. Постійно сидіти – це менш продуктивно. У мене немає проблем зі здоров'ям жодних. У мене не болить спина, я можу просидіти цілий день, я все одно потім піду бігати чи кататись. Але я точно знаю, що сидячи цілий день, продуктивність падає, ну реально відсотків на 50. Як тільки ти піднімаєшся, ти починаєш щось м'ятись, ти починаєш ходити, голова починає працювати по-іншому. І це не тільки мій кейс. Я дивлюся, як люди діляться своїм досвідом, у всіх працює так само. Напевно, про це теж є якісь дослідження, але я їх не бачив. Це просто мій досвід. А ще у нас є промокод на знижку в 5%. Кедр. Використовуйте і купуйте продукцію SteelSteel дешевше. Тож, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про ваші реакції, про вподобайки, про коментарі і обов'язково завітайте на сайт до наших друзів SteelSteel, щоб подивитись, що у них є в асортименті. Дуже дякую вам за перегляд, всім пока!